До нас сьогодні завітали співорганізатори велофестивалю Миколаса Роман Рожинський та Єлизавета Настенко. Вітаємо вас. Доброго ранку. Розкажіть же нам, будь ласка, про ваш велофестиваль. Так, звичайно. Велофестиваль Миколаса – це вже другий проект, ми робимо його вдруге. Основна мета цього проекту – це привернути увагу миколаївців до проблем з велоструктурою міста. Також він був спрямований на те, щоб показати альтернативи відпочинку для молоді, того, що це як екологічний транспорт, це крутий відпочинок, це класний момент для подорожей, і це розширює свідомість, як ми вважаємо. Розкажіть про особливості вашого фестивалю, у чому його родзинка? Напевно, родзинка в тому, що приймати участь може кожен, тобто не лякайтеся слово «вело». В принципі, прийти на велофестиваль може кожен, і відвідати нашу ярмарку, тим паче ми запрошуємо кожного. Тобто о 4-й годині починається заїзд. Але в 5-й починається також фестиваль, де буде у нас танці, де будуть якісь шоу, де буде навіть салют. І прийти реально може кожен, подивитись на це і надихнутися цією подією. Навіть людина, яка не вміє кататися на велосипеді, може завітати до велофестивалю. Звичайно. Так, звичайно. А навчитися зможе? Зможе. Угу. А ось про це розкажіть. Я, наприклад, не вмію кататися на велосипеді, і щороку я планую, що, можливо, я колись навчусь, і все в мене ніяк це не виходить. Як ви допоможете таким людям, як я, все-таки перебороти свій страх і навчитися? Я вам скажу більше. Ви зможете не тільки навчитися, а й виграти свій власний велосипед. Нічого собі. Так, у нас проводиться розіграш, і кожен учасник, не тільки який катається на велосипеді, може прийняти в ньому участь. Ви можете прийти, взяти квиток, і, можливо, саме ви виграєте велосипед. Угу, ось про цю лотерею давайте детальніше, призи я люблю. Так, будь-яка людина може прийняти цьому участь, і ви можете виграти, і окремо у нас буде навчання для дітей, як кататись на велосипеді, так що... А для дорослих будуть навчання? Зробимо. Зробимо, так. Спеціально для вас. Розкажіть, будь ласка, мені про програму фестивалю. Ось вже загалом я дізналася, що у вас будуть і майстер-класи, у вас будуть якісь ярмарки, розіграші. Тепер детальніше давайте розкажете, тому що все дуже цікаво. Ну, якщо детальніше розповідати, це можна довго, звичайно. Але якщо коротко, початок у нас стартує о 16.00, 9 числа, тобто завтра, з Соборної площі. Це починається сам велозаїзд, тобто починається рух величезної колони велосипедистів. Всі ми приїжджаємо на стадіон Центральний, близько 17.00, і там вже починається ярмарка. Там починається фестиваль, тобто гості можуть насолодитися різними продуктами, можуть купити якісь собі розваги, також можуть прийняти участь у різних конкурсах, розіграшах, а також у нас буде великий лекторій, де будуть обговорюватися новітні теми про велоструктуру Миколаєва. Нічого. Окрім того, у нас будуть гуртки танцювальні, у нас будуть музичні гурти, у нас буде свій гурт «Шплясті Кобзарі», наш діджей, також деякі миколаївські. І у нас будуть екстремальні показувати трюки на велосипедах також, що буде дуже цікаво подивитись. Тобто розважальна програма у вас буде на максимумі? Так. Звичайно. Кого ви запрошуєте? Яку аудиторію? Більш дорослу, молодіжну, чи, можливо, навіть діточки будуть зацікавлені з батьками? Це сімейний фестиваль. За рахунок того, що це сімейний фестиваль, прийти може кожен. Минулого року приїжджали на велосипедах абсолютно всі, від мало до велико. Тобто це не спортивне змагання. Ми приїжджаємо всього 6 кілометрів, і в принципі прийти їх може кожен. І звичайно, ми запрошуємо абсолютно будь-яку аудиторію вже з 5 години на нашу ярмарку. А для саме велопробігу необхідно якось реєструватися, якийсь номер отримувати? Чи можна просто приїхати і сказати «Я буду з вами, друзі»? Та можна просто приїхати і сказати «Я буду з вами, друзі, ми даємо спеціальний браслетик, що ви член нашого проєкту» і все. Ще й браслетики даєте? Звичайно. Ну мені це подобається все більше і більше. Хоч бери і навчайся до завтра на велосипеді кататися. Або завтра. Або завтра вже на самому пробігу. А ось взагалі цей проєкт, фестиваль Миколаса, не вперше відбувається у нашому місті. З минулорічними якимись подіями, у чому його різниця? Саме цьогорічного фестивалю з тими, що були в минулих роках. Загалом це була організація двох різних команд. Тобто ми з однієї академії, але це були дві різні групи людей, організовувались. І у нас зараз вже трошки більше досвіду. Тому що, по-перше, у нас вже є якась база з минулого року, і вже нас знають з цим проєктом. І у нас було трохи більше можливостей в цьому плані. А ось про ці можливості. Поділіться, будь ласка, що у цьому році, які можливості для вас відкрились? У нас з'явилося набагато більше контактів. Минулого року це був тільки пробний такий проект. Ми не знали, чи він вийде, чи не вийде. Цього року ми впевнені, у нас набагато з'явилося більше друзів, партнерників, тому ми намагаємося якомога більше залучити людей до цього фестивалю. І я вам скажу, поки що нам це вдається. І гостей фестивалю, мабуть, поціновувачів саме вашого фестивалю, вашого проекту з'явилося більше. Ті, кому сподобалось в минулому році, 100% завітають в цьому.
З друзями і сім'єю, так що да, у нас набагато більша аудиторія стала. До вас коли завітаю, що необхідно з собою мати? Ну, якщо є велосипед, це зрозуміло. Якщо велосипед немає, що необхідно з собою взяти? Зручний одяг, позитивний настрій і, в принципі, все. Я думаю, цього вистачить, щоб потусити на нашому фестивалі. Угу. А ось так, як це сімейний фестиваль, чи будуть якісь пікніки влаштовані саме для... Чи буде можливість у сім'ї відпочити гарно і погодувати дитину? Так, звичайно. У нас спеціально розташована дитяча зона, де можна фактично віддати свою дитину на деякий час, щоб вона там розважалась, малювала, робила всякі хендмейди. Також там досить місця, щоб відпочити всією сім'єю, і ви можете знайти собі розваги, саме такі, які вам хочеться. Круто, друзі, давайте тепер нагадаємо нашим глядачам точний таймінг, коли розпочнеться, скільки часу це все займе, щоб вони могли запланувати у своїх нотатничках на завтра таку яскраву подію. 9 червня, це буде о 16 годині починається, з Соборної. Так, але якщо ви хочете прийти саме на фестиваль, то запрошуємо о 5 годині на центральний міський стадіон. Так. Дякую вам, що сьогодні завітали до нашої студії з позитивним настроєм, з такими яскравими посмішками. Я сподіваюся, що завтра від такого вашого настрою зрядиться абсолютно кожен гість вашого фестивалю. І сподіваюся, що усе місто Миколаїв завтра буде святкувати разом з вами фестиваль Миколисо. Дякую. Дякую вам. Дякую вам.